Усім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні я розповім вам трішки більше інформації про Литовський бізнес-університет. Наш університет розташований в Клайпеді, третьому по величині місті у Литві. Тому зараз ми з вами знаходимося у маленькому містечку з населенням більше ніж 160 тисяч людей. Особисто мені у вільний від навчання час найбільше подобається гуляти по автентичному старому місту. Це головна частина і центральна частина Клайпеди. Наш університет був заснований ще в 1994 році і до сих пір продовжує свою успішну діяльність. Не дивно, що кожного року близько 30 студентів обирає Клайпеду як своє місто обміну. Щодо навчання, воно пропонується на двох мовах – російською і англійською, тобто ви самі можете вибрати, якою мовою вам зручніше навчатися. Навчання може відбуватись на чотирьох різних програмах – смарт-менеджмент, туризм та розважальний бізнес, логістика, інформаційні технології та програмування. І ви самі можете обрати, що вам до вподоби. Найголовніша особливість університету – це те, що він включає в себе навчання не лише теорії, а й практики. Так, справді, в університеті є дуже багато практичних завдань, що допомагає вам стати справжніми професіоналами у вибраній сфері. Окрім того, університет пропонує безліч різних програм для обміну, стажування, роботи під час весняного семестру, осіннього і навіть літніх канікул. Тут ніколи не сумно, і ви завжди зможете знайти безліч можливостей і варіантів для самовдосконалення. А якщо ви не любите сидіти на одному місці, також можливий Erasmus-обмін. Завдяки Erasmus-обміну на цілий семестр ви зможете потрапити в якусь іншу країну зі стипендією. Все, що для цього потрібно, це подати заявку на сайті університету, проявити ініціативу, і вже на наступний семестр у вас буде можливість поїхати у країну своєї мрії. Такий обмін означає, що у вас буде досвід не лише з Литви, а й ще з якоїсь іншої країни, що вдвічі круто. Не зволікай! Заповнюй анкету, аби стати ближче до своєї професіональної мрії.